пан Гройсман, він вперше і депутат, і одразу став головою парламенту. Ну, перший день робочий, перший робочий день. Мабуть, не має в нього ще досвіду вгамувати всі ці емоції, які в парламенті вирують. Але він справляється, і, власне кажучи, сьогодні ми побачили демократичний процес, і більш того, були думки з приводу того, що варто прискорити, можливо, звернути обговорення. Угу. І навіть ставили це питання на голосування. Ви побачили, що там, де є 280-290 голосів для прийняття рішень за уряд, але там немає 226 навіть голосів за те, щоб зупинити обговорення. Не хватило голосів зупинити обговорення. Це прекрасно, тому що цей парламент не хоче зупиняти можливість висловлювати свої позиції і чути відповідь на свої запитання. А запитань хватає. І, власне кажучи, сьогодні ми пройшли цей етап, маємо уряд, і це надзвичайно позитивний сигнал усім нам про те, що ми здатні. Ми здатні пройти через складний шлях обговорення і здатні отримати результат. Далі ж буде все, ну, приблизно так воно і далі буде. Бо ми будемо говорити про нові закони, ми будемо вести дискусії про ці закони в комітетах і потім в залі Верховної Ради. Але те, що ми говоримо і чуємо аргументи, і після цього здатні приймати рішення, це прекрасно.